Всім добрий вечір. Лідер фракції тут. Голова Офісу Президента тут. Прем'єр-міністр Шмигаль тут. Подоляк тут. Президент тут. Всі ми тут. Наші військові тут. Громадяни суспільства тут. Всі ми тут. Захищаємо нашу незалежність. Нашу державу. І так буде і далі. Слава нашим захисникам. Слава нашим захисницям. Слава Україні! Слава! Героям, слава.